Нурдінка Сома живе в Уганді, бідній африканській країні, де є податок навіть на користування соцмережами. Основний вид транспорту – велосипеди, але гарних дуже мало. До того ж, у покупців грошей на них просто немає. Винахідник Нурдін знайшов вихід. Він почав виготовляти байки з бамбука та інших підручних засобів. Один велик підприємець збирає за 7 днів. Виявилося, що такі велосипеди дуже комфортні, особливо у разі їзди бездоріжжям, бо поглинають вібрацію. Нурдін виготовляє гірські, шосейні та навіть гоночні байки. Його вироби користуються попитом в Уганді, Східній Африці, Європі та Америці. Не важливо, де ти живеш, важливо те, що ти робиш.